Жалобна хода у селищі Богославі. Тут у закритій труні ховають жертву жорстокого вбивства – Раїсу Зайченко. Ми з нею проработали чуть не 30 років на заводі. Вона така трудяга була, що такої трудяги мало її знайдеш. Ніхто не обіжався. Так що нормальна була жінка, як сестра, як подруга. Життя 64-річної пенсіонерки жорстоко обірвалося в її власному будинку. Бідолашні розтрощили черепа та переламали кінцівки. Хто ж здатен на таке звірство? Їх родила не мать, а якась волчиця. Сусіди покійної припускають, жінку вбили, а її чоловіка скалічили через гроші. І додають, за день до нападу подружжя отримало пенсію. Ну що там можна більше брати? Тільки гроші. Жадність – це губить нас. Чоловіка пані Раїси, 69-річного Віктора Зайченка, катували так само. Але дідусь, попри тяжкі травми, вижив. Санавіацією його доправили до Дніпропетровська. З черепно-мозгової травми, травми грудної клітки, перелом костей своду основання черепа, пневмоцефалії. Складна операція пройшла вдало. Пацієнт житиме, кажуть медики. Але найбільш імовірно, назавжди залишиться інвалідом. Угрози для життя немає, але, тим не менше, після такої тяжкої черепно-мозгової травми йому предстоїть длительна реабілітація. До постраждалого поступово повертається пам'ять. Віктор Васильович знаходить у собі сили і розповідає подробиці пережитого жахіття. Каже, катів було двоє. За кілька хвилин до нападу один із них попросив пригостити цигаркою. Я його дав закурити, він пішов додому, а потім опять стук двері. Я відкриваю, і два мужики накинулись палкою, почали мене бити. Від ударів по голові дідусь втратив свідомість. До тями ж прийшов лише після операції. Тоді й дізнався, що нелюди лишили його удівцем. Тим часом правоохоронці шукають убивць. Органами поліції та прокуратури вживаються вичерпні заходи до встановлення винних осіб, причетних до вчинення вказаного правопорушення. На теперішній час проводиться досудове розслідування за фактом умисного вбивства. У поліції дуже розраховують на допомогу випадкових свідків. За інформацію, яка сприятиме розкриттю резонансного злочину, обіцяють чималу грошову винагороду. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.